Протягом останніх днів мешканці Дніпропетровщини активно обговорювали тему щеплень від коронавірусу. І всіх хвилювало питання – коли? Вакцинальну кампанію у регіоні офіційно розпочали 25 лютого препаратом «Ковішилд». Про це повідомив Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За його словами, на Дніпропетровщину привезли 37,5 тисяч доз. Імунізація відбуватиметься за дорожчою картою у 5 етапів. Наразі вакцинуються лікарі, які знаходяться безпосередньо з хворими на COVID-19. Перші уколи у Дніпрі зробили у клінічній лікарні номер 21, розпочали завідувача інфекційним відділом. Риск вакцинації не нульовий, звісно, але по сравнению з риском зустрічі з живим вірусом несравнимий. Ірина – молода лікарка-інфекціоніст. Після інтернатури працює у 21-й лікарні. Вона друга, хто зробила щеплення на Дніпропетровщині. Каже, така вакцинація вкрай важлива. Дуже раді, що вакцинація розпочалася саме з нашої лікарні, так як це опорна лікарня, так як ми більше всіх контактуємо. І колегам потрібно просто довіритись своїм колегам іншим, які займаються цією справою, які нас вакцинують, просто не боятися і проводити щеплення. Щеплення роблять спеціально навчена мобільна бригада. Вже наступного тижня планують розширити їх кількість по області. Їх буде 8. У складі лікар і 2 медичних сестри. Одна медсестра виконує функції регістратора, вторая медсестра непосредственно виконує вакцинацію, да? И врач, который производит предварительный осмотр пациента, который подлежит вакцинации. Перед щепленням пацієнт підписує інформаційну згоду через те, що у період пандемії вакцинування є добровільним кроком. Сам рекомендований препарат – векторна вакцина індійського вироблення. Предполагає собою вакцинальна сесія введення 2 доз вакцини. Перша буде сьогодні введена і через 28 днів буде введена 2-я доза вакцини. Після щеплення пацієнту дають інформаційний буклет. У ньому розповідається про можливі побічні ефекти та куди звернутися у разі їх виявлення. Та на цьому все не закінчується. Людина повинна певний час знаходитися під наглядом медиків. Вони спостерігатимуть за станом здоров'я вакцинованого. Так прописано в дорожній карті. Це такий документ, наказ Міністерства охорони здоров'я, який надано в 2020 році в грудні. Дуже гнучкий інструмент. І ми будемо робити так, як зручно в нашій області. Отримати щеплення можна й у ковідних базах на 2-му етапі. Їх по області 29. Там є окремі кімнати для вакцинування. Пізніше пункти щеплення відкриють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Також пакет вакцинація включає в себе і оплату щеплень. Гроші буде отримувати заклад охорони здоров'я, який здійснює вакцинацію 2 шляхами – або мобільними бригадами, або у пункті щеплення. Щеплення отримають близько 19 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Друга хвиля вакцинації розпочнеться за правилами Міністерства охорони здоров'я через 28 днів.